розпочав свою роботу новий спортивно-оздоровчий комплекс спортивного клубу «Мангуст» на базі Національного університету «Одеська юридична академія». Це результат плідної праці обласної федерації греплінгу, громадської організації «Мангуст» та керівництва Одеської юракадемії. Сучасний комплекс включає в себе спортивну та тренажерну зали, зону для відпочинку та оздоровлення. Даний проект є соціальним та дозволить долучитися до занять спортом усім бажаючим. Відкриття комплексу було приурочено до свята Великої Перемоги. Хочу сказати, що от головний девиз общественной организации «Мангус» и Национального университета Одесской юридической академии – это развитие массового спорта, бесплатного спорта для всех желающих. Вот посмотрите, здесь и взрослые могут прийти заниматься. Но самое важное, мы смотрим в перспективу, что наши дети должны заниматься спортом. Не в каждой семье есть возможность заплатить за секцию, чтобы ребенок занимался спортом. Здесь мы организовали все бесплатно. Фізичний розвиток молодого покоління напряму залежить від умов, створених для тренувань. В Одеській юридичній академії, яка 2 роки поспіль визнається найспортивнішим університетом України, спортивна інфраструктура постійно вдосконалюється. Здесь така атмосфера, как бы собрала всех вольников. Это тяжелый вид спорта, вольная борьба. После вольной борьбы человек может пойти в любой вид спорта и будет успехи. Поэтому спасибо вам. Удачи. Вместе мы достигнем многого. Спасибо. Один человек ничего не делает. Вам спасибо, Магомеду Махдиеву, за нашу. Ми йдемо вперед. У спортивному комплексі представлені якісні тренажери для тренування різних груп м'язів. Окремий сектор зали дозволяє покращити свої боксерські навички активними тренуваннями із боксерським мішком та міцними канатами для фізичних вправ. Комфортне та зручне у використанні гумове покриття підлоги забезпечує безтравматичне тренування, а окрема зала із килимками слугуватиме ідеальною зоною для початку чи закінчення силового тренування або для повноцінного тренування стрейчингу. Это новая платформа, которая даст возможность развиваться спортсменам как физически, так повышать их выносливость, так улучшать свои не только знания, умения в спорте, а становиться намного лучше, намного сильнее, поскольку рядом с юными спортсменами присутствуют спортсмены международного масштаба, уже более титулованные и которые достигли успеха в спорте. То есть это замечательная платформа, которая даст возможность развиваться, которая даст возможность приобрести новый дом для каждого воспитанника спортивного клуба «Мангуст». Я хочу пожелать, чтобы в стенах этого комплекса царила всегда невероятная атмосфера. Атмосфера всегда сплоченной, родной, дружеской семьи, которая совместно идет к одной единой цели и всегда побеждает. Одеська юридична академія та спортивний клуб «Мангуст» співпрацюють вже понад 10 років. За цей час було спільно проведено сотні турнірів. Так, напередодні відкриття спортивного клубу збірна Одеської юракадемії посіла 3-те загальне командне місце на чемпіонаті області з греплінгу. Огромная роль в развитии детского спорта, в развитии спорта в целом в нашем городе и в нашей стране, конечно, Махдиева. Он вкладывает все, его соратники, друзья, они здесь работают. И не только на площадках Национального университета юридической академии, Международного гуманитарного университета, на всех площадках, которые сегодня построены и восстановлены спортивным клубом «Мангуст» и общественной организацией «Мангуст». Татьяна Акуленко, выпускница наша, она сама занимается спортом, но является блестящим специалистом в области организации спорта. Она специалист в области международного права, международных отношений, а спорт не знает границ. Поэтому у нас в Одессе все получится и получается, потому что есть люди, неравнодушные к развитию спорта. Велика кількість студентів юракадемії, які тренуються у клубі «Мангуст», вже не раз ставали переможцями на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Із останніх досягнень випускник юридичної академії Іван Малін став бронзовим призером чемпіонату Європи з греплінгу. Хоча міг наш земляк поспорочатися і за золото, але завадили суб'єктивні обставини. Був такий інцидент, ну, я на своїй пам'яті не пам'ятаю, не то, що по відношенню до мене, а по відношенню взагалі до іншого спортсмена, я не пам'ятаю такого інциденту. Вмешательство судьи такого наглого, побоюсь этого слова сказать, за 6 секунд до конца
до конца схватки. При счете 7-3, когда спортсмен не сделал, ну, это соперник был представитель Польши, не сделал ни одного технического действия по отношению ко мне. Меня просто дисквалифицировали за 6 секунд до конца, ну, схватки. Я боролся за третье. Получилось успешно, там виграв третій, став бронзовим призером. Так мог в фіналі поборовся, могло бути і золото. Відтепер на базі нового спорткомплексу регулярно будуть проводитися безкоштовні відкриті тренування та навчальні семінари з греплінгу та панкратіону від провідних спортсменів спортивного клубу «Мангуст».